Державні гарантії для сімей, нульові декларації та українські Мальдіви. Мене звати Олеся Ніцевич, і просто зараз я розповім про останні новини зі сторінок народних обранців у соціальній мережі. Привіт! Запровадити нульову декларацію, аби забезпечити Україну чистими грошима, воліє народний депутат Олексій Мушак. Мова йде про легалізацію тіньових статків. Усі необхідні законопроекти вже напрацьовані, зазначає народний депутат. Вікторія Вицицька заявила про свій вихід із фракції «Самопоміч». Таке ж рішення прийняли і колеги пані Вікторії. Народні депутати Олександр Данченко, Іван Мирошниченко та Олена Сотник. Кажуть, що їхні бачення на шляху для захисту майбутнього українців відрізняються від позиції «Самопомічі». Тому і політичні шляхи розходяться. Почесне консульство України з'явилося в італійській Сардинії, повідомив політик Сергій Алєксєєв. Офіційне відкриття відбулося за участі міністра закордонних справ Павла Клімкіна та надзвичайного та повноважного посла України в Італії Євгена Перелигіна. Мобільна медична консультація на Кіровоградщині. Це медичний трейлер, який курсує населеними пунктами. Люди мають можливість пройти ультразвукове обстеження, зробити мамографію, гінекологічний огляд, а також отримати консультацію лікарів Українського центру томотерапії на предмет ранньої діагностики онкозахворювань. Народний депутат Костянтин Яриніч пише, що протягом 2 років послугами мобільної медичної консультації скористалися більше 3,5 тисяч жителів Кіровоградщини. Протестна акція щодо заборони хутрового виробництва відбудеться у травні під стінами парламенту. Йдеться на сторінці народного депутата Андрія Помазанова. За інформацією Міністерства аграрної політики та Державної служби статистики, в Україні діє 21 підприємство з виробництва хутра. Торік вони забили 850 тисяч тварин. З незаконним виділенням земельних ділянок на Київщині намагався розібратися народний депутат Геннадій Кривошея. У селі Зеленьки Миронівського району люди обурені безкарною діяльністю місцевої влади. Землі направо і наліво роздають чужим людям, тоді як земельний наділ не можуть отримати ані мешканці села, ані працівники освіти, учасники АТО та просто звичайна молодь. А Ігор Побер у вільний від роботи час, як він сам пише, збирає медальки з бодібілдингу. Народний депутат регулярно ділиться з підписниками своїми досягненнями та перемогами. Мальдіви в Україні. Так-так, я не помилилася. Тарас Кремінь поширив відео про Кінбурську косу на Миколаївщині, яка не поступається відомому курорту. Блакитна вода, чистий пісок та 22 кілометри безлюдного пляжу. І все це у нас, в Україні. Володимир Ар'єв на власному прикладі закликає українців культивувати власні сімейні традиції. Ось народний депутат вже 23 весну приходить до столичного ботанічного саду під час цвітіння буску. Все почалося з першого побачення з майбутньою дружиною, розповідає політик. Через кілька років до подружжя приєдналася донечка в колисці, а вже зараз всі троє милуються цвітінням буску. На цьому все. Я ж бажаю вам любити себе, цінувати життя та Україну. Традиційно з вами Олеся Ніцевич. Побачимось!